чужим зорям і ранки радіти, задоволеним радісним жити, співчувати знедоленим бідним і з неправдою бути незгідним, ворогам їх провини прощати, зла ніколи до них не тримати. Але часто так сили немає, лютий ворог мене спокушає. Я тоді на Ісуса дивлюся і сердечно до Нього молюся. Тож пошли мені сили, Ісусе, щоб, долаючи грізні спокуси, завжди вірним Тобі я міг бути і святої мети досягнути. Амінь.